У студії політтехнолог Катерина Одарченко. Вітаємо вас. Доброго дня. Пані Катерино, ми будемо, власне, говорити про Сполучені Штати, про вибори, про те, що відбулося вночі, мається на увазі дебати. І, до речі, тут я хочу зазначити, що з двох знімальних груп у Сполучених Штатах знаходиться одна наша. І саме вона була присутня, Зоряна Степаненко, вона була присутня під час дебатів. І вже у 16-й годині ми будемо її включати і дізнаватися все нове, що там відбувалося. Тож, дочекайтеся, ексклюзив – це наше кредо. Отже, пані Катерина, давайте трошки про це. Перше, ваше враження від дебатів. Ну, дивіться, я цього року, мабуть, 3,5 до 4 місяців знаходилася у Сполучених Штатах. Ну, так виявилося, що ми там працювали, якраз зустрічалися з представниками і демократичної партії, і республіканської. Потім стався карантин, тому довелося досить довго там перебувати. Скажімо так, деякі теми, які піднімалися вчора, вони, ну, от уже півроку активно кандидатами просуваються. Ну, припустимо, тема медичної реформи і медичного страхування, а також тема економічної політики. Ну, тобто це не нові деталі. Як це відбувалося, і якраз будемо це обговорювати. Отже, крики, суперечки та образи. У Сполучених Штатах відбувся перший раунд дебатів кандидатів у президенти. Гаряча дискусія між Джозефом Байденом та Дональдом Трампом відбулася у Клівленді, штат Огайо. З перших хвилин почалися суперечки. Байден критикував чинну владу за несерйозне ставлення до пандемії коронавірусу. Президента назвав клоном та щеням Путіна. А коли йшлося про призначення судді Верховного суду, чинний президент США почав голосно переривати конкурента. Дійшло до того, що суперники стали ображати один одного. Він не хоче відповідати на запитання. Я не почув запитання. Чому моє запитання без відповіді? Ви хочете нових суддів у Верховному суді? Радикальних лівих? Питання в тому... Питання в тому, чи не могли б ви замовкнути? Ще одним гострим питанням була тема расизму. Під час дебатів Трамп усіляко ухилявся від відповіді щодо вищості білої раси. Ведучий кілька разів намагався почути чітке формулювання. Однак, окрім критики лівих сил та угрупування Антіфа, чітких заяв не почув. Чи готові ви сьогодні засудити прибічників вищості білої раси та бойовиків і сказати, що вони повинні відступити та не підтримувати насилля, яке ми бачили в Кеноші та Портленді? Я би сказав, що майже все, що я бачу, це від лівої сторони, а не правої. Я готовий на все. Я хочу бачити мир. Зроби це. Просто скажи це. Як ви хочете їх назвати? Дайте ім'я. Дайте ім'я. Вісімдесят мільйонів американців дивилися за дебатами, за інформацією нашої кореспондентки. Ну, от якраз ми про це говоримо з політтехнологом Катериною Одарченко. Пані Катерино, от тепер ваше враження. Тож, Трамп не збирався чи не хотів відповідати на жодне запитання? Так, як йому ставили це питання? Дивіться, ну, в цілому Трамп зараз має більше доступу до преси, ніж Байден. Ну, це логічно. І в період от коронакризи, коли я там перебувала, ну, Трамп по 2-3 рази в день мав офіційні брифінги, які, ну, доводилося транслювати і, ну, скажімо так, пресі, яка більш симпатизує республіканцям, ну, там Fox, да, той самий, так і CNN, і інші пресі, інші медіа, холдингам, які, ну, історично більше симпатизують демократам. Тому ті меседжі, які він хотів донести з приводу там грамотно-економічної політики, а саме дотацій, власне, на ключові підприємства, тобто такої політики протекціонізму, з приводу протистояння Китаю як ефективної економічної політики, з приводу там, ну, скажімо так, того росту робочих місць, які відбувалися до коронакризи, він ці ідеї доносив. І навіть там, скажімо так, позиції, які в нього були шаткі, ну,
в принципі, з приводу покриття витрат для людей, які не мають медичного страхування під час випадків коронавіруса, він запрошував інших людей, лікарів, які, ну, скажімо так, його підкріплювали. Тому я думаю, що оці офіційні дебати, вони, скоріше, ну, в першу чергу, направлені, як завжди, на ті штати, які сумніваються, да? Тому що в Америці виборча система не пряма, як у нас, де проголосували, там того і вибрали. А там відповідні штати виборщиків дають. Можуть схилити виборця, ну, або визначитися, принаймні, голосувати або ні, не голосувати за Трампа? Безумовно, дебати в США і, скажімо так, поствисвітлення цих дебатів в правильному сенсі має суттєве значення. Причому, знову ж наголошую, що в США немає такого великого, ну, скажімо так, рейтингової різниці, як в Україні, да, коли в одного кандидата може бути 5%, в іншого там 35%. Да? Тобто там вони завжди рухаються близько, і ключовим завданням є агітація в Штатах, які сумніваються. Саме тому кандидати намагаються показати свої особисті якості на ту цільову аудиторію, яка, ну, для них є органічною. Подивіться, Байден не поводив себе так нахабно зазвичай, але так, як, ну, в цілому його ключова аудиторія. Тому що його ключова аудиторія, ну, все ж таки, це меншини, да, в США, ну, як меншини, ну, то це латиноамериканці, афроамериканці, більша кількість цих груп голосує саме за демократів. І їм подобається такий стиль, коли їх кандидат може не просто там розумно розповідати про необхідність Medicare, Medicaid, тобто, ну, там певних безкоштовних страховок. Різке, да. Таке різке слівце. Але Трамп теж так робить. А Трамп подивився, знову ж таки, соціологічні дослідження, де написано, що він там називає його сонний Джо, да, тобто його аудиторія сприймає, ну, що Байден, він уже там більше 47 років знаходиться в політиці, да, і, ну, якби він міг щось там суттєве зробити для економіки і так далі, він би це зробив. І він постійно от давить на ці психологічні аспекти, на вік Байдена, да, ну, хоча цей вік там між Трампом і Байденом, Байден трошки старший, ніж Трамп, але тим паче він наголошує, знову ж таки, на ті аспекти, які бачить в соціологічних дослідженнях. Я дуже сподіваюся, що в аспекті наступних дебатів, де тема буде стосуватися в тому числі зовнішньої політики, буде багато цікавого, тому що на дебатах під час праймеріс, ну, ви знаєте, що в республіканців, ну, це було відносно, там було відразу зрозуміло, що Трамп буде кандидатом, то в дебатах демократів там були дуже запеклі дискусії саме по відношенню до Росії, Ізраїлю, інших країн. Пані Катерина, давайте доєднаємо до нашої розмови політолога-міжнародника Максима Єлі. Пане Максиме, вітаємо вас. Доброго дня. Поділіться з власним враженням від дебатів між Джо Байденом та Дональдом Трампом. Ну, чесно кажучи, все очікувано, нічого. Чи вдалося їм когось переконати? Наприклад, комусь більше взяти прихильників, а комусь навпаки їх втратити? Так, тобто Дональд Трамп намагався тиснути на Байдена, постійно його перебивав, нагадав про бурізму, про Україну, натякав на його синів, їх корупційні скандали. Тобто кожного була своя позиція. Байден говорив про те, що Трамп не впорався з пандемією коронавірусу. Це найслабкіше місце, скажімо так, у здобутках Трампа останніми роками і в його передвиборчій кампанії. Ну і взагалі був певний безлад, і американські ЗМІ описуються як суцільний хаос, неподобство і поведінка, яка не заслуговує на президента Сполучених Штатів. Тобто це було більше шоу, ніж професійні дебати? Більше шоу? Так, абсолютно більше це було шоу, я сказав би так, політичне ток-шоу, де ніхто не прослухається ні до кого, до думки іншого спікера. І емоційна складова в цих дебатах є переважаюча, що ми і побачили вчора, і побачимо в останніх, так, в наступних. Пане Максиме, залишайтеся з нами. Хочу запитати зараз Катерину Одарченко, у нас у студії присутня. Пані Катерина, чи вплине це на рейтинги кандидатів?
От ці дебати. Ну, дивіться, ці дебати безумовно вплинуть на рейтинги, як і знову ж таки аспекти висвітлення цих дебатів. Друга ситуація зараз полягає про те, що, в тому, що ну, різні телеканали, експерти можуть по-різному робити інтерпретацію. Да, безумовно. Ну тобто, це ж теледебати, це є привід. Да? Знову ж таки, привід ще раз нагадати про свої ключові меседжі. Ну тобто, знову ж таки, повторюю, що меседжі з того моменту, я коли я була в США. І зараз вони незмінні. На цих дебатах переміг Байден. Американська преса оцінює, ну, плюс-мінус незалежна, оцінює, що ці дебати були поганими і для Трампа, і для Байдена, тому що ніхто не міг переконати своїй позиції. Тобто, але вони були черговим етапом, і знову ж таки, там же піднімалося ще одне важливе питання. Чи можливі фальсифікації на виборах? Тому що в багатьох штатах вони будуть відбуватися по пошті. Так, в принципі, в багатьох Штатах ця практика була присутня, але це наштовхує на наступне велике питання. Якщо будуть певні порушення, то чи будуть ці вибори легітимні? Це так, дуже цікаво. Пане Максиме, хто, на вашу думку, переміг на дебатах? Тут взагалі, я сказав би так, переможця встановити важко. Для прихильників Трампа це безперечно був Трамп. Для прихильників демократів це був розсудливий Байден, так би мовити, який отже, не пішов. Ніхто не переміг нам. Я хочу нагадати ось до вашого запитання до Катерини, чи вплине на це на рейтинги Трампа? Не вплине. Я переконаний, тому що якщо брати взагалі Є ще два етапи дебатів. Можливо, там щось відбудеться таке, що зможе вплинути на цей рейтинг. Максим Єлі, політолог-міжнародник, був з нами. Пане Максим, вам дуже дякуємо. Ми ще будемо цю тему піднімати і говорити про це. Отже, пані Катерино, давайте повертатися до такого моменту. Як два наступні етапи дебатів можуть якось щось змінити? Ну, дивіться, безумовно, зараз для американців, особливо для людей, які втратили роботу, все ж таки ключовим питанням буде питання медичної сфери, да, питання медичного страхування, але зовнішньополітичне питання теж буде важливим. Наступні етапи будуть стосуватися в тому числі і зовнішньополітичних питань. Чому для них просто є там для теми, Трампа, які в нього частина ключової програми пов'язана саме з зовнішньою політикою і з торговими війнами. Торгові війни і економічні війни, нові союзи торгові не можуть бути не пов'язані з зовнішньою політикою. Знову ж таки, Трамп активно виступає за підтримку того самого Ізраїлю, да, і політики Ізраїлю. Він про це публічно заявляв. І я думаю, що Трамп буде знову ж таки наголошувати про важливу роль Америки в встановленні миру між Ізраїлем і арабськими країнами, тому що знову ж таки, як ви пам'ятаєте, Білий Дім тут відіграв важливу роль. Я думаю, що він буде, компенсуючи свій антиобраз, говорити все ж таки про протистояння там агресії Російської Федерації. І безумовно, тут Байден має певний такий мінус, да, тому що Трамп 100% нагадає про ситуацію з Борісмою ще раз в аспекті зовнішньої політики. Можна і Трампу нагадати про його стосунки з Росією. Да, Трампу нагадають, а на вашу думку, який скандал може бути ще? І про податки його, і про податки, теж. Да. Які ще може бути скандали, чи навпаки? Який має бути скандал, щоб він по-справжньому зашкодив Трампу? Ну, дивіться, по класиці найважливіші скандали їх залишають або на початку виборчої кампанії, ну, те, що ми бачили, активізацію, в тому числі і українського питання, імпічмент, це ми все проходили. І на підкінець, тобто це не буде там, ну, в найближчий час, це буде на підкінець виборчої кампанії. Знову ж таки, я думаю, що історія з податками Трампа і з фінансуванням виборчої кампанії лише почата, вона буде далі продовжуватися, і в тому числі, скоріш за все, буде стосуватися і його найближчих родичів, а це, відповідно, і пана Кушнєра, і його дочки Іванки Трамп. Цей економічний аспект, який наближений в риториці до корупції, буде важливим для американців, безумовно. Пані Катерино, це дуже...